19 заяв щодо порушень виборчого законодавства надійшло до поліції області станом на 12 годину. Про це розповіла ЮА «Сум» речниця Нацполіції Сумщини Ельвіра Біганова. За її словами, заяви надходили з Охтирки, Конотопа, Сум, Шостки, Ромнів, Глухова та Сумського району. В Конотопі активісти звернулись до поліції про начебто невірно опломбовану переносну скриньку для голосування. Один з виборців заявив, що в загальних списках він виявив прізвище особи, якої ніхто не знає. В Ромнах голова ДВК повідомила правоохоронців, що місцевий житель під час отримання виборчого бюлетня самостійно викреслив із загального списку виборців прізвище одного чоловіка, а в Шості місцевий, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, замість бюлетня він вкинув в урну для голосування запрошення, а сам бюлетень поклав у кишеню.